Життя нашмат мудріше, ніж ми про його уявляємо, стверджає один мій приятель. І така от займальна історія отрималася. Кілька років тому компанія рокерів після рок-концерту зайшла у краму по пиво. За ними у чергу пристроїлися два мажних молодьона. Під шафе, у довгих модних палітонах, ярких гальштуках і з виразом необдимної поспаховості на тварах. Яппі, так званої айчинної. Ну, альбо мажори. Почувши з рокерського осяроддзя білоруську мову, мажори, так, як було всім чутно, почали скаліть зуби. О, посмотри, півці на білоруській мові розмовляють. Зависла пауза. У наступний момент до їх повернувся Ангус, гітарист гурта «Торнадо». Худорлявий габрей Ангус, хоч в житті не надто і розмовляв на білоруській мові, але полічив такі поводини двох балбесів свінськими. І скористав дочиненні ближайшого мажора класичний прийом класичного боксу. Правий навпрост. Потрапив в зуб. Зуб не витримав і вискочив з поспіхового роту на підлогу. «А, что ты сделал? Ты мне зуб выбил! Ты за это ответишь!» – енший уражений мажор. «Мы члены того, мы члены сего, мы вообще суперчлены!» – кричав другий. «Мы сейчас милицию вызовем!» Але два краповых берета замоновского патруля уже заходили в краму сами. «Что случилось?» – спитав патруль. «Он мне зуб выбил!» Роу щербатый Яппи, показываючи на худорлявого Ангуса. «За что?» – спытал патруль у рокера. «За белорусскую мову», – отказал за Ангуса некто с музыком. Патруль поглядел на модный расхрыстанный палитон новоповсталого господара життя, на горбоносого и унизанного перстнями Ангуса с гитарой в руках. Вытримал паузу и урочисто зазначил. «Так правильно сделал!» Повернулся и вышел с крама. Мораль! Первое. Бите по-белоруску правильно. Правой наупрост. Не прямо, наупрост. Прямой может быть кишка. Белорусский удар правой мае быть наупрост. Рука мусить быть выпростанная, жорсткая, кулак подвернутый и затиснутый. Другое. Бараните белорусскую мову. Бо для яе, для белорусской мовы, как написано на скрижалях, нема, ни юдея, ни элина. Для яе все мы белорусы. И это разумеют нават краповые береты. С вами был Олег Дашкевич, видеоблог «Мовой по печени».